у Сумах зранку 26 квітня пролунав гучний вибух. Попередні повітряні сили повідомили про пуски керованих авіаційних бомб саме на Сумщину. Про вибухи близько 11 години ранку повідомили кореспонденти Суспільного. До цього у командуванні повітряних сил опублікували застереження про пуски кабів у напрямку саме Сумської області. Пуски керованих авіаційних бомб на Сумщині. Йшлося тоді у повідомленні від повітряних сил Збройних сил України. Згодом Сумська обласна військова адміністрація повідомила, що російські війська атакували місто 2 бомбами. Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Там також кажуть, що на місці працюють всі необхідні служби, а наслідки атаки ще уточнюють. Я нагадаю також, що російські війська обстріляли з артилерії та мінометів 3 громади в Сумській області, спричинивши понад 40 вибухів вночі та вранці 26 квітня. Сумська обласна військова адміністрація також уточнила, що ворожих обстрілів зазнали Краснопільська, Серединобудська та Новгородська громади. Напередодні, 25 квітня, російські війська теж здійснили удар за допомогою кабів по інфраструктурі у місті Суми. Все частіше росіяни ось ці керовані авіабомби продовжують скидати на українські міста і села. Чимало таких прикладів ми маємо на Херсонщині і на Харківщині. На жаль, цей терор продовжуватиметься, допоки Україна від союзників не отримає необхідне озброєння. Це і протиповітряна оборона, і також винищувачі західного зразку, які зможуть протистояти російській авіації. Але бачите, допоки Росія продовжує тероризувати Україну і саме цивільне населення, деякі країни вважають, що не варто поки що передавати Україні озброєння, якого вона так просить. Ну і от газета «Ель Паїс» з посиланням на власні джерела повідомляє про те, що Іспанія відправить в Україну ракети до «Петріот» замість самої системи протиповітряної оборони. Такою є інформація, я нагадаю, від міжнародних медіа з посиланням на власні джерела. Іспанія погодилася поставити Україні партію ракет до «Петріот», але не саму систему протиповітряної оборони всупереч тиску з боку НАТО та ЄС, аби європейські країни, у яких вона є, доставили її Україні. За даними видання, передача невеликої кількості ракет з максимальною дальністю 24 кілометри, кожна одиниця коштує більше $1 мільйона відбудеться після відмови міністра оборони Іспанії передати Україні батарею, яку з 2013 року розгорнуто на кордоні між Туреччиною та Сирією. Міноборони Іспанії категорично відмовилося передати Україні батарею «Петріот». Їхній аргумент начебто полягає у тому, що ці системи є, цитую, єдиними ефективними проти ракетного нападу, як було продемонстровано у війнах в Україні та на Близькому Сході, і що чисельність Збройних сил Іспанії зараз є низькою. Зрештою, відомство сказало так, але лише щодо дуже обмеженої кількості ракет, оскільки військовий резерв Іспанії становить близько 50 одиниць, а перехоплювачі є дуже і дуже дорогими. Направду є дуже і дуже дорогим, і дуже дорогим у такому, знаєте, фігуральному і переносному сенсі, адже ці ракети і ці батареї допомагають просто зараз вберегти життя українців, які кожного дня, денно і ночно страждають від дій Російської Федерації. От щойно ми з вами свіжий приклад розглядали, 11 година ранку, і росіяни запустили 2 керовані авіабомби на територію Сумської громади. Протистояти цьому без міжнародної допомоги дуже і дуже важко. І сподіваємося, що ось це рішення від Євросоюзу і від інших наших країн-союзниць, зокрема від Сполучених Штатів Америки, наспіють усе ж таки «Петріоти» або інші установки протиповітряної та протиракетної оборони для того, аби берегти і інфраструктуру, і, що найголовніше, життя.